60% хворих на ГРВІ в області – це діти, з них половина – школярі, кажуть епідеміологи. Загалом за останній тиждень на Тернопільщині госпіталізували 128 недужих. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції утримується на рівні сезону і відповідає для даної пори року, не перевищуючи епідемічних порогів. За останній тиждень, це в нас минув 43-й тиждень року, захворюваність загальна склала 215 випадків на 100 тисяч населення. Це складає 78% діагнозів. Грип ще не було. Епідеміологи передбачають, що з приходом зими тернополяни все-таки хворітимуть на грип. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на територію нашої області можуть прийти 3 штами вірусів грипу – AH1N1 Мічиган, AH3N2 Гонконг і грип Б Брізбен. Мічиган для Тернопільщини – новий штам грипу, тому прогнозують, що цього епідсезону найбільша кількість хворих підхопить саме його. Тим часом в обласному виробничо-торговому аптечному об'єднанні наголошують, область повністю забезпечена вакцинами проти грипу. Їх є 3 види. Попитом користуються усі. Якістю особливо не відрізняються, бо пройшли перевірку в Державній службі із лікарських засобів. Фактично зареєстровано 30 тисяч доз корейської вакцини, ваксігрипу 500 тисяч доз і 200 тисяч доз китайської інфлюензи. Ну, фактично в продажу минулого тижня ми мали корейську вакцину вже, і фактично вже вона відпущена, оскільки 30 тисяч доз на Україну, ви розумієте, що це досить невелика кількість. На даний момент ми маємо в продажі французьку вакцину ваксігрип. Вартість вакцини від 180 до 210 гривень. Тернополяни почали купувати її ще на початку жовтня. Фармацевти наголошують, аби купити вакцину і забрати її з аптеки, слід виконати певну інструкцію. Людина повинна піти до свого першого сімейного лікаря і має оглянути сімейний лікар. Людина має бути цілком здорова, лікар виписує рецепт і надає медичний заклад сумку-холодильник. Людина до нас приходить з тою сумкою-холодильником із рецептом, ми дивимося, що призначив лікар, яку вакцину від грипу, таку відпускаємо, даємо чек. В цьому чеку зазначується, яку вакцину він купив, якій годині він купив. Ставимо ту вакцину в холодильник із документом від аптеки, іде в лікувальний заклад, в профілактичний кабінет, де йому роблять щеплення від грипу. Пан Володимир вирішив убезпечити свою 3-річну дитину від грипу, тому вже замовив вакцину. Захист для дитини. Це по рекомендації лікаря чи ви самі? Ні, це самі. От Юрій негативно ставиться до вакцинації від грипу. Каже, з різних причин. І в якості не впевнений, і має негативний досвід щеплення дитини. Мою дитину після перенесення хвороби вакцинували. Ми після того лікувалися. Тобто там є негативні побічні реакції. Плюс вакцини, ну я не впевнений, оці французькі. До нас стандартно це індійські відсилають. Тому негативно моє ставлення. Пенсіонерка пані Євгенія каже, має надто малу пенсію, аби купити собі вакцину. Віддавати щороку 200 гривень за щеплення від грипу – це дорого, переконана тернополянка. Вакцини повинні бути безкоштовно, бо то Мінздрав тим займається. Ну і вакцина взагалі колись була безкоштовна. А тепер, я не знаю, чому зробили вакцини, і на якій основі вакцини наживаються, одним словом. Щеплення від грипу слід робити щороку до розпалу епідсезону, кажуть медики. Аптечні ж заклади ніхто не зобов'язує мати в наявності засоби для вакцинації від грипу. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.